Вітаю вас в ефірі новини. Парламентська більшість планує ухвалити закон про засади державної мовної політики до завершення нинішньої сесії у липні цього року. Голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов повідомив, що законопроект про мови може бути ухвалений 4 чи 5 липня. І додав, наразі до законопроекту про мови подано понад 400 поправок. Сьогодні у Тернополі представники духовенства, науковці, громадські діячі, політики під час першого засідання Тернопільського обласного комітету захисту української мови підписали резолюцію. Серед іншого, в резолюції йдеться про проведення загальноукраїнського страйку 1 вересня 2012 року, якщо закон Ківалова-Колісніченка про засади державної мовної політики вступить в дію. Законопроект про засади державної мовної політики, який вже затвердили у першому читанні, призведе до фактичного запровадження російської мови як другої державної та знищення української мови, говорили сьогодні під час першого засідання Тернопільського обласного комітету захисту української мови в Тернополі. Цю мову нам дав Господь, тому нехай Господь благословить нашу працю на утвердження і захист української мови. А й вірю, що під благословенням Божим ми зможемо все це зробити. Я закликаю, я молю, я прошу дітей, внуків, родини, кожні сім'ї, в кожній хаті сотворити от його осередок українського захисту. Не плакатно, не набрано, афішовано, не з партійними лозунгами, а з серцем, з болем зберегти садок вишневий. Наша місія єдина – стати всі гуртом, відстояти свою рідну мову на своїй землі і в своїй державі. Що жодна держава не могла би так себе збезчестити, якщо ми ще, не дай Бог, приймемо російську мову. Ми знаємо за Святим Письмом, що слово – це Бог. І якщо вже піднято руку на святає святих, на Бога, то значить ми дуже грішний народ. І грішників дуже багато серед нас. Тому треба молитися і захищати рідну свою мову. Представники духовенства, науковці, громадські діячі, політики під час першого засідання Тернопільського обласного комітету захисту української мови підписали резолюцію. Господь кожному народу віддав свою мову, йдеться в резолюції. Захищати мову – це саме те, що захищати від хама рідну матір. В Україні проживає толерантний народ, але терпіння має межу. Час заяв, дискусій, обіцянок завершується. Необхідні конкретні дії. Закликаємо всіх громадян України провести 1 вересня всеукраїнський страйк, провести біля пам'ятників героям України відкриті уроки української мови, на кожному кроці захищати від зайд національні святині. Сьогодні відбувається наступ на все українське, на українську мову, на українську церкву, на українську історію. Тому, власне, тут зібралися люди, зібралися громадські, зібралися духовенство для того, щоб утворити комітет захисту української мови. Такі комітети ми утворимо в кожному місті, в кожному селищі. Ми дійдемо до кожного села, ми піднімемо кожну українську громаду для того, щоб захистити нашу рідну українську мову. Ми вважаємо, що сьогодні політичних акцій недостатньо. Нам сьогодні треба мобілізувати громадськість людей доброї волі, котрі покликані відстоювати українські цінності. Буквально в суботу на вихідних був тут присутній патріарх Філарет, який чітко заявив, що сьогодні кожен українець покликаний йти і відстоювати українську мову. В нинішній час протистояти у цій агресії, збудити збайдужілі серця простих українців і спам'ятати тих політиків, які себе вважають українцями, може лише громадськість. І тут однозначна позиція. Ми повинні йти, говорити, не встидаючись і закликати кожен особисто від себе. За 21 день дії нового Митного кодексу України ні обсяги зовнішньоекономічної діяльності підприємств Тернопільщини, ні обсяги надходжень митних платежів не змінились. І це тішить працівників Тернопільської митниці. 25 червня у митників України професійне свято. Відзначають його у день прийняття Верховною Радою у 1991 році закону про митну справу в Україні. Працівники Тернопільської митниці урочистості з нагоди професійного свята провели вже сьогодні.
На урочисте засідання з нагоди свята працівники Тернопільської митниці під звуки муніципального Галицького камерного оркестру в актовому залі ТНЕУ збирались у доброму настрої. У нас святковий, хоча б тому, що ми виконуємо планові очікувані показники, на сьогоднішній день більше майже на 10 мільйонів гривень, ті, які ми маємо дати до державного бюджету, і гарні показники щодо напрямку виявлення митних правопорушень, тому є чим пишатися, і зрозуміло, що претензії якихось особливих до Тернопільської митниці з боку керівництва Державної митної служби, з боку і Міністерства фінансів, на сьогоднішній день, я думаю, не буде, тому що ми йдемо і в графіку виконання показників. При слові «митниця» чи не кожен уявляє собі насамперед кордон. Тернопіль від кордону далеко, та це не означає, що роботи на Тернопіллі у митників мало. Адже чимало підприємств нашої області ведуть зовнішню економічну діяльність. Відтак, митно оформляти для перетину кордону є що. А доведені до виконання тернопільській митниці показники – це конкретні гроші, які невдовзі, принаймні частково, у нашу область повернуться. За цей рік понад 60 мільйонів планується зібрати податків до бюджету. Це досить велика сума, яка йде до нас в державний бюджет. А безумовно, ми живемося з того ж самого державного бюджету, але з інших боків. Тобто, якісь бюджети розподіляються саме на місцях, якісь поступають до нас з Києва. І чим багатша буде організація в Тернопільській області, тим більше права у нас буде на те, щоб ми отримали певну суму грошей із державного бюджету. Це ті самі робочі місця. І ми знаємо, якщо фірма, якій некомфортно, вона реєструється в будь-якій іншій області, то тут ми бачимо зворотню тенденцію. Саме до Тернополя йдуть фірми з інших областей і обслуговуються саме в нас. Хочу підтвердити, що на сьогодні наша митниця працює досить непогано, і станом на 15 червня вже виконано піврічний план по надходженню. Обсяг сплачених митних платежів на 30% перевищив минулорічний показник. Ці гроші напряму потім надходять до якості власне державних дотацій у бюджет Тернопільської області. Через те злагоджена і ефективна робота митниці для нас є надзвичайно важлива. Запорукою доброї роботи на Тернопільській митниці вважають свої кадри, більшість із яких мають майже 20-річний досвід роботи. А ще тут спростовують своєрідний міф, що митниками можуть бути насамперед чоловіки. Зі 105 працівників Тернопільської митниці 44 – жінки. Розділити жінка-чоловік на митниці неможливо, оскільки це універсальна робота. Що жінки виконують митне завдання по митному оформленню, що чоловіки завдання по митному оформленню. Але я хочу сказати, що на митниці практично 60% того складу, який був набраний в 93-му році. Хоча ми зараз оновлюємо склад випускниками нашого і національного університету, який має договір заключений з Державною митною службою на підготовку спеціалістів по митній справі, і Академії митної служби. Тернопільська митниця впевнено дивиться у майбутнє. Тут кажуть, далі буде тільки краще, бо за 21 день роботи нового митного кодексу України ні обсяги зовнішньоекономічної діяльності підприємств Тернопільщини, ні обсяги надходжень митних платежів не змінились. Дуже багато нововведень саме по новому митному кодексу, дуже багато нових формулювань. Зрозуміло, що всі насторожно чекали, яким же чином новий митний кодекс буде працювати. Самі погані надії, вони не справдилися. Митний кодекс почав працювати безпроблемно, ніяких зауважень немає, тому експортні і імпортні операції, як проводилися суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності в Тернопільській області, в Тернопільській митниці, фактично не змінилося. На українсько-польському кордоні 7 пунктів пропуску і на всіх інтенсивний наплив іноземців. З 5 червня прикордонні служби України працюють у режимі Євро-2012. За повідомленням УНІАН, з початку чемпіонату державний кордон України перетнуло 4 мільйони осіб, що на 11% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Лише за минулу добу через кордон прослідувало майже 300 тисяч осіб. За період Євро-2012 пропущено 1200 організованих груп оболівальників. Також прикордонники оформили майже 800 літаків, 520 автобусів і 150 потягів, якими слідували учасники та гості чемпіонату. Україна-Польща у режимі Євро. Пропонуємо подорож до сусідньої держави.
Прикордонний і митний контроль, футбольні фани проходять за лічені хвилини. На пункті пропуску Шегині-Медика надзвичайно порожньо. Митний та прикордонний огляд відбувається лише один раз на польській території, і для вболівальників Євро-2012 створені окремі смуги руху. Тут цілодобово чергує карета швидкої допомоги. Вболівальники від звичайних подорожуючих відрізняються піднесеним настроєм, вони озброєні національною символікою. У прикордонному перемишлі готелі заброньовані заздалегідь. Після матчу у Львові більшість іноземців поверталися на ночівлю до Польщі. Перемишль – прикордонне місто всього за 12 кілометрів від україно-польського кордону. У суботу зранку, коли ми перетинали кордон, місцеві мешканці пішохідним переходом долали відстань до найближчого польського супермаркету, аби закупитися на вихідні там дешевше. У самому перемишлі в кожному із кафе своя фан-зона і акція на піцу, пиво чи безалкогольні напої. Національна символіка скрізь – на автомобілях, на вікнах, на балконах, на одязі і взутті. Польські продавці сувенірного краму пропонують яскравий і актуальний товар. Перемишль – місто, описане Гашиком. Місто, де Швейк потрапляє у російський полон під час Першої світової війни. Місцева влада радо використала цю подію для популяризації міста у чеських, словацьких, австрійських та інших туристів. І сьогодні ви можете залюбки сфотографуватися з бронзовим Швейком, що сидить на лаві з кухлем пива та з гаслою люлькою просто напроти мерії. Спортивні майданчики і стадіони заповнені гравцями і вболівальниками. Євро триває для усіх. Підходимо ближче, юні футболісти змагаються за звання кращого. За репліками гравців пізнаємо рідну мову. І мимоволі стаємо групою підтримки команди школярів із Львівщини, яка тут буває часто. Проте цьогорічна поїздка під час Євро-2012 додала нашій команді оптимізму. Настрій піднесений. Важливо, хочу відмітити те, що на кордоні не було черги. Дуже приємно. Швидко пройшли кордон, і тут, коли в'їхали в Перемишль, прибрано все, прапори, видно, що Євро. Ми співпрацюємо з двома школами тут в Перемишльському повіті, школа Сиракісці і школа Ліпа. І завжди, отут вже шостий рік, приїжджаємо на той турнір міжнародний, на честь Марика Кухтінського. Ну і як успіхи сьогодні? Сьогодні граємо за третє місце. Сьогодні подобався цей день, бо ми зайняли третє місце. Настрій мені дуже веселий. Чого? Бо я забив 2 гола. Я сьогодні їхав з дуже веселим настроєм. Мої надії виправилися. Ми виграли від багатьох команд. Могло б бути краще, але нормально. Настрій як? Хороший. Як і у нас, у таку спеку в Перемишлі люди охолоджуються морозивом, пивом і безалкогольними напоями. Із закусок тут популярні піца, запіканка, щось на зразок гарячої канапки, у попиті – охолоджені десерти. Ціни у Перемишлі майже на рівні українських. Середня зарплата в Польщі становить близько $1000. Промислові магазини і відомий місцевий ринок у неділю не працюють, натомість музеї відчинені. Та й саме місто нагадує музей. Тут багато церков і костелів, старих будинків, пам'ятників історичних, сучасних, є старі купе. Грецькі кам'яниці, у самому центрі музей дзвонів та люльок. Якщо уважніше придивитися, то розпізнається українське походження цього міста. І синьо-жовті барви на гербі, і стара дзвіниця колись української церкви, і український дім, який нарешті повернули українцям міста, і наша українська церква, і навіть те, що тут добре розуміють українську мову. Як і 1000 років тому котить свої води Сян, річка з українського гімну, обтікаючи пагорби, на яких височіє княже місто Перемишль, сіль землі Галицької. Після такої подорожі хочеться перепочити. Доки діти розважаються на ігровому майданчику, дорослі можуть насолодитися грою кількох фонтанів. Перепочити можна і в товаристві бравого солдата Швейка. Він тут користується особливою популярністю, що і ми зробили. Наталя Стецюк, Антон Киричук для провінційних вістей із Перемишля. Про конфлікт на вулиці Симоненка у Тернополі, що трапився в середу 20 червня близько 17 години, сьогодні повідомляє не один інтернет-сайт. Говорять і показують різне. Водій автомобіля «Шкода», виїжджаючи з двору багатоповерхівки, пошкодив автомобіль «Жигулі» та залишив місце події. 6 машин міліції приїхали затримувати чоловіка з дитиною через пошкодження чужої машини. У Тернополі півсотні мешканців будинку на вулиці Симоненка відстоювали свого сусіда. Що з цього правда і хто чиї права порушив, обіцяють з'ясувати правоохоронці. Інтернет-видання «Непоширена інформація» про нібито неправомірні дії працівників ДАІ УМВС України в Тернопільській області під час затримання водія, який у дворі багатоповерхівки по вулиці Симоненка в обласному центрі допустив зіткнення з іншим транспортним засобом.
З'ясувавши усі обставини інциденту, який викликав резонанс, правоохоронці встановили – автоінспектори діяли у рамках закону, відповідно до ситуації, що склалася. 20 червня близько 17 години до чергової частини Тернопільського міського відділу міліції надійшло повідомлення від тернополянина про те, що водій автомобіля «Шкода» умисно пошкодив легковик «Жигулі» та залишив місце події. Для документування дорожньо-транспортної пригоди виїхав наряд працівників Державтоінспекції. Встановлено, що водій, що скоїв дану дорожньо-транспортну пригоду, з місця події втік. Залишилося місце події. Під час документування водієм та пасажирами, що були на місці події, було вказано на особу, яка перебувала за кермом автомобіля, який на даний час вже був схований водієм. Під час документування та отримання пояснень водій почав себе поводити неадекватно. Почав виражатися нецензурною лайкою, погрожувати водієві, пасажиру того автомобіля. Також намагався втекти з місця пригоди, погрожуючи застосуванням сили, образами працівникам міліції. Зважаючи на неадекватну поведінку водія, працівники ДАІ викликали на допомогу слідчу оперативну групу Тернопільського міського відділу внутрішніх справ. Ви аварію зробили машину? Ви ДТП? Ні, я не скоїв ДТП, я взяв його відсунув назад. Бо він мене зажав машиною. Своєю машиною взяв його відсунув назад. Я нічого не скривав. Так, тому що він взяв мене, підібнув. Я кажу, наш ти це робиш? А він каже, а ти як тут став? Не відаючи про усі обставини ситуації, сусіди вирішили допомогти порушнику. Не розбравши ситуацію, мешканці будинку не дали в повному обсязі своїми діями задокументувати дану дорожньо-транспортну пригоду і надали змогу правопорушнику залишити місце пригоди. Керуючись законом України про міліцію, співробітники органів внутрішніх справ застосували вимушені заходи впливу на порушника. За цим фактом у Тернопільському міському відділі внутрішніх справ проводять перевірку, а за вчинене водій автомобіля «Шкода» відповідатиме згідно діючого законодавства. Цьогорічні абітурієнти наразі готують документи для вступу у вищі навчальні заклади. Вступна кампанія 2012 стартує в Україні 2 липня. Прийматимуть документи від усіх абітурієнтів, які вступають у вищі на основі повної середньої освіти та сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання до 31 липня. Зверніть увагу, цього року прохідний бал з профільного предмету зріс зі 124 до 140. У 2012 році абітурієнти можуть подати документи до 5 вищих навчальних закладів та на 3 спеціальності в кожному з них. Перелік документів не змінився – атестат, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, медична довідка та 6 фотокарток. Документи прийматимуть з 2 до 31 липня. Для тих, хто здаватиме у вищих навчальних закладах вступні екзамени, прийом документів завершиться 20 липня. Іспити триватимуть з 21 до 31 липня. Цього року для абітурієнтів підвищили прохідний бал з профільного предмету зі 124 до 140 балів. Бали з непрофільного предмету залишаються 124, а може бути і нижче 124, так якщо із профільного предмету вступник має більше 170 балів. Тобто ці питання розглядаються, виносяться на розгляд приймальної комісії, так, але приймальна комісія має вправі так дозволити чи допустити до участі в конкурсі такого випускника. З 2 липня документи прийматимуть як в звичайному, так і в електронному вигляді, каже Микола Митник. Електронна реєстрація, як така, вона буде в цьому році також присутня. Заявки надходять в університет, так вони обробляються, людина включається в рейтинговий список. Так? Але я хочу наголосити, що в будь-якому випадку, так, якщо вступник побачив себе в рейтинговому списку, так, значить, для того, щоб він був зарахований так, на державну форму навчання, чи навчання, наприклад, на платну, ну, на будь-яку форму, так, чи за державним замовленням, чи на платну, значить, він повинен особисто принести оригінали документів у приймальну комісію. Рейтингові списки оприлюднюватимуть в 3 етапи. Перший рейтинговий список із зазначенням абітурієнтів, рекомендованих для зарахування до вишу на бюджетну форму навчання, оприлюднять 1 серпня. Після цього дають 4 дні для того, щоб подати оригінали документів. Другий рейтинговий список з усіх спеціальностей в усіх вишах України з'явиться 5 серпня. Втретє оприлюднять рейтинги 8 серпня.
Обдарування шукають меценатів. Четверо юних тернополян мають можливість взяти участь у міжнародному математичному конкурсі, який щорічно проходить у столиці Франції. Вони увійшли до 12-ки найсильніших математиків України. Конкурс відбуватиметься з 19 серпня. Вартість поїздки для одного учасника становить 900 євро. Знайти не лише правильний, але й найнесподіваніший і найкреативніший розв'язок задачі, а ще краще запропонувати їх кілька – таке головне завдання того, хто береться за вирішення логічної задачі. Даються такі надзавдання далеко не усім. Перемагають частіше хлопчики. У чотирьох юних тернополян на рахунку не лише відмінні оцінки з математики, але й перемоги в математичних олімпіадах і конкурсах усіх рівнів. Це підтверджують грамоти і медалі. До міжнародного конкурсу у Парижі вони йшли поступово. Вже третій рік на теренах Тернопільської області відбувається у нас чемпіонат з розв'язування логічних математичних задач. І відповідно цей чемпіонат відбувається в 4 етапи і є ще відбірковий етап, по якраз по результатам якого діти беруть участь у міжнародному турі конкурсу цього. Учні успішно пройшли заочний етап, успішно пройшли півфінал, національний фінал, відбірковий етап туру. І тепер всі четверо, наша четвірка хлопців, отримали право участі у суперфіналі. Ярослав Репета – цьогорічний випускник технічного ліцею. Розповідає, один із етапів конкурсу проходив у день, коли відбувався випускний вечір. Ярослав через таку обставину від участі у конкурсі не відмовився і повернувся переможцем. Математику улюбленим предметом не вважає, хоча під час зовнішнього незалежного оцінювання отримав максимальних 200 балів. Завдання, якщо я перше місце маю, значить не дуже важкі. І впорався, якось впорався, повезло. Олексій Стецик наступного року закінчить школу. Мріє стати кібернетиком. Каже, таке захоплення точними науками у нього з'явилося у гімназії. Вчителька математики прищепила особливу любов до цього предмету. З того часу хлопець – постійний учасник математичних олімпіад. На цьому конкурсі завдання не є досить складними, але досить важко, тому що велика обмеженість часу. І дуже багато завдань треба зробити за досить короткий період часу. Нащадок фізика і ще один вихованець Марії Михайлівни Гаук, вчительки математики української гімназії Володимир Чагельський, теж готовий їхати на конкурс у Париж. Завдання були важкі, я не всіма завданнями справився, з останнім завданням не зміг справитися, але на останньому етапі там вже було легше. В Париж мріяв поїхати? Так, це була моя мрія поїхати за кордон, то я поїду в Париж. Сподіваєшся, так? Сподіваюся. Мрія побачити Францію у Ярослава Жидика з'явилась минулого року, коли хлопчик зайняв 32-ге місце у відбірковому конкурсі. Тоді вирішив для її здійснення добре попрацювати. У фіналі, який відбувався в Вінниці, я навіть не сподівався на такий великий результат. Я думав, що трішки покращу свій результат на минулому, але зайняв 8-ме місце, потрапив відбірковий етап. Завдання були досить важкі, але такі. Не дуже важкі, але які можна було розв'язати. Для нашого сімейного бюджету це значна сума і, звичайно, що дуже жаль, тому що дитина довго йшла до цієї перемоги, як і всі інші троє учасників. Сподіваємося, що, можливо, серед наших краян знайдуться такі підприємці, які зможуть продовжити цю традицію меценатства українського і підтримати фінансово наших дітей, які, сподіваюся, гідно представлять Україну на міжнародному чемпіонаті. Дуже б було добре, якби в нас, в Тернопільській області, був створений благодійний фонд з підтримки обдарованої молоді. У нас такого фонду шкода немає, він є і в Києві, і в Вінниці, і, скажімо, звичайно, в Харкові, Дніпропетровську, в містах-мільйонниках в нас немає. У неділю, 24 червня, в Україні відзначатимуть День молоді. Грамотами і подарунками напередодні свята обласна влада вже нагородила кращих представників молодіжних громадських організацій Тернопільщини. Зокрема, це люди, які займають активну життєву позицію у суспільстві і долучаються до громадського життя міста і області. Голова Товариства українських студентів-католиків «Обнова» Михайло Хомен – один із активістів Тернопільщини. За активну життєву позицію і участь у державотворенні хлопець отримав грамоту і подарунок. Зізнається, це вже не перша нагорода, як завжди, дуже приємно її отримати. Але для цього потрібно довго працювати, а улюбленій справі віддаватись повністю. Сучасна молодь
Вона є активною, але її треба потрібно відірвати від цього інформаційного суспільства, коли молодь цілий день сидить десь в комп'ютері, інтернет, контакти, і це більше нічого вона не має. Я вважаю, вона є активною, вона хоче працювати, але потрібно десь її заохотити до того. Ми організуємо різні акції, ми організуємо піший похід до Зарваниці і запрошуємо всіх тернополян цьогоріч 13-го числа. Велопрощі, табори різні, відпочинок з молоддю, все для молоді. Національна скаутська організація «Пласт» об'єднує навколо себе дітей та молодь і ставить за пріоритети їх патріотичне і релігійне виховання. Нині «Пласт» – найбільша та найстарша українська скаутська організація. В Україні є близько 10 тисяч пластунів. «Пласт» сам по собі є унікальний тим, що це виховна організація, і ми в «Пластуном» може бути людина в будь-який вік. Тобто незалежно там, чи ти є маленький, чи дорослий, чи вже на старості років. Тому ми цим є унікальним, відповідно, це тому ми є найбільша організація. І ще й наша унікальність полягає в тому, що ти можеш займатися в пласті всім, чим захочеш. Тобто до чого в тебе є нахил, ти цьому себе реалізуєш, відповідно, передаючи цей досвід дітям. Не менш популярною серед молоді на Тернопіллі є громадська організація «Молода просвіта». Просвітяни запевняють, саме приєднавшись до них, можна стати суспільно затребуваним, а також впевненішим у собі. Просвіта – це є своєрідне таке місце, де ти можеш себе проявити, ти можеш показати всі свої здібності, ти дуже багато чого можеш навчитися. Тобто це такий старт для тебе, який дуже допомагає тобі в житті. Тобто завдяки, коли я прийшла в просвіту, я подорослішала, я відчула собі якусь впевненість, але дуже важливо, щоб кожна людина почувалася впевненою. Я вважаю, що ви якраз є майбутнє України, адже перший величезний плюс – це є те, що практично ви всі народжені вже в незалежній Україні. Я хочу привітати молодь нашої області і хочу сказати, що молодість – це прекрасний час для надій і сподівань, що всі ці мрії, надії збудуться. Я вітаю всіх з Днем молоді, бажаю вам вічної молодості, впевненості в собі, здійснення всіх мрій, ну і, звичайно, кохання одного, єдиного і на все життя. І на завершення про погоду. Сьогодні ввечері і завтра, у п'ятницю, 22 червня, на Тернопільщині синоптики прогнозують дощі та грози. В окремих районах області сильні зливи, град та пориви вітру – 17-22 метри за секунду. Це остання інформація випуску. Я прощаючись, бажаю вам приємного вечора. Дякую, що з нами. До побачення.